Служу народу України. Вручили нагороди учасникам АТО та звання мати-героїня. Вісьмом жителькам міста Мукачева встановили розмір ставки податку на нерухоме майно, транспорт та акциз. З 1 січня 2017 року ставку транспортного податку у розмірі 25 тисяч гривень за кожен легковий автомобіль, з року випуску якого минуло не більше 5 років включно, та середньоринкова вартість якого становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати. Для пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та промислових замінників тютюну з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів ставка податку становить 5%, а ставка акцизного податку для нафтопродуктів з реалізації суб'єктів господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів виключена. Проголосували депутати і за ряд земельних питань. Зокрема, виділили землі учасникам АТО в районі Івана Франка, збільшили фінансування допомоги хворим на фенілкетонурію, а новонароджені жителі міста отримуватимуть подарунки. Програма носить соціальний характер, передбачає придбання подарунків для всіх новонароджених мешканців міста Мукачева. Середня вартість подарунку 1044 гривні. Що стосується пільгових перевезень, обіцяють компенсувати видатки підприємцям, які перевозять пільговиків. Долучили до учасників програми суб'єктів підприємницької діяльності, що здійснюють пільгове перевезення громадян міста Мукачева. Вирішуватиме, надавати чи ні соціальну допомогу, сума якої складає більше 10 тисяч гривень мукачевцям, які опинилися в складних життєвих обставинах, виконавчий комітет міської ради. Сума, яка надається людям більше ніж 10 тисяч гривень, ми виносимо на рішення виконкому. Проголосували і за розвиток туристичної галузі Мукачева та фінансування програм з протидії злочинності. Призначили щомісячні стипендії кращим спортсменам та тренерам, а також внесли зміни до бюджету міста на 2017 рік. Також вирішили передати приміщення, де зараз знаходиться Народна рада Мукачевщини, Червоному Хресту. Ви особисто мені пообіцяли, що Народна рада буде мати приміщення. Тому, думаю, так як там знаходиться багато речей волонтерських, які готуються до відправки на схід. Чи є, скажімо так, доцільність? Або хоча б запропонуйте громадській організації Народної ради якісь інші приміщення. 3 мільйони в рік на театр. Таке фінансування за кошти міського бюджету передбачено на Закарпатський обласний театр драми та комедії, який на сесії передали у комунальну власність міста. Передати без права відчуження будівлю за даною адресою на баланс відділу культури виконавчого комітету Мукачевської міської ради. До слова, ані це, ані ряд інших питань, які розглядалися на сесії останніми, не проходили ані профільні комісії, а також не були доведені до відома депутатів. На цьому наголосили окремі обранці. Виникають за ніч напередодні сесії. Ця бумажка, що здається, приходить в сесійну залу, навіть на печатані назви цих питань, то що по самій проєкті рішення, самі назви. Як ви пропонуєте, депутати повинні приймати рішення, якщо не далі не знають, як вони називаються, очі їх не бачать. Наприкінці сесії депутати від фракції «Відродження» покинули сесійну залу. Ну, не було, ми теж саме фракції робити зауваження. Попри зауваження від депутатів з боку інших фракцій, питання про передачу театру в комунальну власність міста, затвердження структури і штату Мукачевської міської ради, про виведення з відділу архітектури, будівництва та комунальної власності, відділу архітектурно-будівельного контролю та інші питання більшістю таки розглянули та ухвалили. Наступного разу зберуться в березні.